змінюється ставлення постійно, і зараз воно теж таким залишається, як же стати моделлю у будь-якому віці і з будь-якими вашими параметрами. Знає Ольга Барська, президент благодійного фонду «Мир талантів», голова регіонального конкурсу «Міс Придніпров'я» і засновниця модельної агенції. Дуже рада бачити вас, пані Олю. Гарно виглядаєте, як завжди. Завжди, я думаю, що ви чуєте безліч компліментів і знаєте, як же так зробити, аби це залишалося з вами протягом усього життя. Так? Саме про це будемо говорити сьогодні. Як бути гарною усе життя і що потрібно для того, щоб ось ті параметри, якими ви володієте, вони вам допомагали у будь-якому віці і у будь-який час. Здравствуйте, Юлечка. Хочу поблагодарить за приглашение. Очень приятно. Всегда рада поделиться своими знаниями. Что надо? Первое, что надо, это желание. Желание быть красивой, успешной, развиваться и обучаться. Вот. Сейчас наше время, нам очень повезло, у нас есть огромное количество возможностей быть лучше, красивее, и время прекрасно тем, что сейчас нету четких параметров моды. Если... Я вас хотела запитати, невже 90-60-90 відійшли трошки в бік, и тепер що? Невже тепер... Скажем так, какие-то параметры, конечно, остались. Залишаются, да, вот опять радует. Же Милан, есть ограничения в росте, в объемах, но тем не менее сейчас есть такое как бы понятие, как модель XL, да, есть мини-модель, есть возрастные модели, есть даже конкурсы красоты для бабушек, есть конкурсы миссис для взрослых, леди, вот, и сейчас все больше и больше популярности приобретают что-то нестандартное, не как все. Так, ну бачите, з одного боку це добре, бо тепер з'явилися можливості і для тих, хто мав колись якісь похибки у своєму тілі, так, бачили їх проблеми, а тепер вони можуть цим хизуватися, так, можуть себе скрізь показувати. Ну от я теж помітила, що, наприклад, там дівчатка, які ховали колись свій ніс чи вуха, наприклад, великі, так, вони зараз можуть їх відкривати, показувати себе і тим більше вони можуть десь брати участь у конкурсах або бути навіть моделями. Чому так, на ваш погляд, як ви думаєте? Извините, вот по поводу ушей, да, сейчас очень можно, очень модные ушки эльфа, это вообще вот сейчас пик моды в Европе. Да, почему меняется мода, наверное, должно что-то меняться в жизни, не может быть какого-то там постоянства, так что и мода изменяется. Очень сейчас актуально интеллект, то есть модель должна быть не просто красивая, она должна быть артистичная, она должна образовываться, она должна, у нее должна быть идеальная кожа, идеальные волосы. Вот. И опять же здоровье. Если мы говорим об модели XL, да, вот это пышные женщины, но очень важно, чтобы у них была талия. А талия может быть только, если человек занимается физическими упражнениями. То есть надо что-то делать. Да, для того, чтобы быть красивой, надо прикладывать для этого как бы, усилия. Ну, взагалі, як от загальні тенденції того, що зараз відбувається в модельному бізнесі і взагалі в модельному житті і України, і світу? Чи відрізняється Україна від тих світових стандартів і тенденцій? Чи навпаки, ми йдемо в ногу з людством і які ставлення взагалі до дівчат-моделей зараз? Отличия є в різних странах. Да? Китай – це більше дівчатки, навіть как бы, мініатюрні і пониже ростом, хоча 1,70 м как бы, рост – це важливо. Да? Мілан або Європа, Франція – це 1,75 м. А Україна… Опять же, смотря о чем мы говорим, то есть неделя моды, опять же, рост важен. Есть очень много съемок рекламных, где важно, не важен рост, а важно, опять же, как я только что упоминала, актерские способности. А в плане роста, девушка, примерно, там, 50, может быть очень успешной фото или видеомоделью. Мы знаем, сколько световых прикладов, які маленькие девчатки, але вони здобули всесвітню увагу и дуже багато успішних зйомок і робіт, які пов'язані з їхньою діяльністю професійною. Так? А насправді в Китаї там зовсім інакше ставляться до краси. Так? Ми не будемо розглядати, мабуть, ті країни екзотичні для нас більше. Так? У нас стандарти інші, європейські стандарти, і, мабуть, ми більше орієнтуємось на Європу. Так?
Да, по поводу Украины сейчас, если сравнивать 10 лет назад, раньше были моде девушки, скажем так, девочки-мальчики, у которых большие плечи, нету талии и узкие очень бедра. И нету груди, как правило, либо она очень маленькая. Сейчас параметры изменились в моде женственность, в моде длинные волосы, в моде узкая талия, побольше бедра, в моде грудь, в моде одежда, которая подчеркивает женственность. Нарешті. Ну, насправді, жінка повинна бути жінкою. Жіночність, це було б дуже добре, якби так залишалися такі параметри, але я дивлюсь, такі тенденції зараз з'являються, коли дівчата пишних форм все ж стають десь на обкладинці, десь вони можуть бути зірками. Тобто, є вже тенденції, які від дистрофії почали відходити, так? Да, опять же, якщо беремо мірові, скажімо так, країни, та ж сама Індія і Китай, зараз є ціле агентство, яке спеціалізується на моделях XL. Вот, то есть очень много женщин пышных, успешных, и их тоже надо одевать, да, и поэтому мода это имеет место быть, и очень много известных красивых женщин, которые больше, чем ті параметри, які ми привикли. Так, ну це все є. Я маю на увазі взагалі ті стандарти, які були колись. Ну, 90-60-90 були, так? Потім почали трошки видозмінювати вже самі агенції і почали формувати худеньких дівчат, але вже так не коректували 90-60-90, так? Головне, щоб були пропорції і зріст. Той, який підходить. Що зараз? І ми пам'ятаємо, скільки було анорексичних дівчат, які потрапляли до лікарень, десь на подіумах падали, і було дуже багато проблем. Потім були в них далі проблеми з народженням дітей, з вагітністю. Тобто дуже багато різних суттєвих проблем, коли пройшли ми той шлях, пройшли той етап. Зараз я так дивлюсь, що нібито змінилося все. От хотіла вас запитати, чи це правда? Да, к сожалению, у меня даже есть знакомые, которые до сих пор эти проблемы с беременностью, скажем так, пожинают тех времен диет. На самом деле сейчас тоже актуально быть в форме, но изменились, скажем так, какие-то правила. То есть, чтобы быть красивой, не обязательно там не кушать, есть очень много возможностей кушать правильно, как бы быть здоровая, красивая, стройная. По поводу параметров, все-таки остались какие-то вот дизайнеры, модельеры, где очень важен рост и объемы, но увеличилось, скажем так, спрос, предложение и ассортимент видео, рекламы, есть больше спрос на естественную красоту, чем на более как бы такую вот ограниченную. Вот, поэтому... Як я вже сказала, ну, скажіть, кожна жінка може стати моделлю чи ні? З уверенностью скажу, кожна, навіть якщо ми беремо якісь обмеження фізичні в плані інвалідності, зараз все більше і більше, скажімо так, вот, опять же, увеличення різних работ. Есть случаи, когда люди с инвалидностью тоже что-то рекламируют, вот, то есть становятся моделями. Но мы говорим не за классические как бы рекламы модели, не за подиум, а за видеорекламы, за фотосъемки какие-то. Поэтому любой человек, который хочет стать моделью, либо актером, у нього є така можливість. Де це взагалі відбувається? Ну, куди можна звертатися? Ну, не будемо зараз, звісно ж, називати, але як знаходити такі можливості? Чи є десь запит, а ті люди, які хочуть, вони ж можуть звернутися і отримати те, що їм потрібно? Опять же, не будемо називати названня, да? У нас є така школа благородного воспитання. Ми там вивчаємо повністю весь комплекс. Тобто це не модельна школа, це школа, которая учит человека быть красивым. То есть какие предметы? Мы начинаем... Це школи, модельні школи, да, звісно, їх дуже багато, вони є. Насправді, в кожному великому місті вони завжди будуть і будуть формувати красу жінки, але якщо дівчата не хочуть десь, або немає можливості, чи може люди зайняті, може це не той вік, різні можуть бути варіанти, от, які є в людини на сьогоднішній день, вона просто хоче бути моделлю. Чи це можливо? Чи можливо кудись потрапити? Це можливо, але їй в будь-якому випадку треба піти. Возраст тут значення, опять же, не має. У нас от, буквально не так давно була зйомка дітей до 1 року.
Это была реклама бизибордов. Маленькие детки, которые ползали, они тоже уже стали моделью, даже немножко денежек для родителей заработали. Да. Да. Вот. В том году мы снимали женщину около 70 лет. Так, тобто є такі запити. Ну, це більше актерська реклама, це більше відеосйомки, є такі, це рідкі, як би, запроси, але, тим не мені, місце бути. Але, в будь-якому випадку, якщо чоловік хоче свою життя зв'язати з іскусством кіно, фото, відео, він має навчатися. А, все ж треба спочатку повчитися. Да, от да, ваші рекомендації так, щоб просто десь потрапити, пройти кастинг чи як, там, я не знаю, відбір якийсь, то краще вже повчитися. Бувають такі случаї, коли дівчинка приходить і одразу у неї якісь там способності її відбирають, але, як правило, все одно її учать. Теж на конкурси красоти, коли ми беремо дівчинок із сіл з вулиці, ми їх около місяця учимо. Учимо ходити, учимо говорити, працювати психолог. Це цілий комплекс різних педагогів, около 10 предметів. Опять же, тренінги по розкріпощенню перед камерою, це уход за тілом, за волосами, це осанка, пластика, хореографія, дефіле, актерське мастерство, сценическая речь, фотопозирование. Сейчас добавились уроки видеопозирования. Опять же, этикет, да, как себя правильно подать. Всего. Стилистика, колористика, цветопсихология. Вот очень такая тоже важная наука. Вот если вы хотите выиграть конкурс на сцене, чтобы вас заметили, надо одеваться в чем-то красивом, ярком и блестящем. И наоборот, если вы хотите устроиться на работу, одежда должна быть очень как бы сдержанная. И... Це, девчата, усе це вчать, так? От ви кажете, мы набираем, буває, из сел, чи там з вулиці. Да. Це що мається на увазі? Ішли і побачили? Да. Чи як? Да. У нас було таке, що ми за дівчинкою в туалет біжали. Ну, от бачимо, як би, от, хороші внешні дані. І такі дівчинки зараз от... стали побачили успішні, і запропонували брати участь. Запропонували прийти к нам, дальше йде анкетування, ми смотрим рост, вес, ми предлагаємо, починаємо, вес – нет, об'єми. И начинается обучение. В любом случае обучение необходимо. Девушка, не обладающая дефиле, по подиуму может пройти, но навряд ли ее выберет дизайнер, потому что это будет непрофессионально. Так, то есть профессионально она должна уметь еще и ходить. Обязательно. Говорити професійно, так? Смотря, якій роботі ми... Не во всіх роботах треба говорити, але, тим не менше, якщо ми говоримо о конкурсі красоти, звісно, представляє наш регіон або країну где-то, вона повинна вміти говорити, повинен бути мінімальний якийсь англійський язик, знання англійського язика. Тобто, опять же, к чому я говорю, що чоловік повинен бути інтелектуально теж як-то розвит. Не достатньо просто одної внешності. Бачите, скільки всього зараз потрібно для того, щоб бути просто гарною і перемогти в конкурсі. Що зараз відбувається з тими дівчатами, яких відібрали для конкурсів далі? Тобто ми говоримо зараз про наших дніпровських дівчат. Чи ви щось знаєте про них? І яка ж доля потім тієї дівчини, яку відібрали для подальшої участі вже? Да, я вот в модельному бізнесі більше 15 років, обучаю как бы, дітей. Я могу с гордостью сказать, что есть очень много таких успешных судеб, когда девушка, вот опять же, где-то из какой-то глубинки или просто с города, которая там в свое время в 14 лет там курила и была не очень, скажем так, социально... адаптованная, да. А вот спустя 10 лет это успешная какая-то либо модель. Есть у нас многодетные мамы уже, которые вот состоялись как мама. Это тоже хорошо, да. Есть, которые сейчас работают в Париже, в Милане. Вот одна девушка сейчас даже три в известных группах выступает. Известные на весь мир, не буду называть, да, как бы фамилии. Группы очень много есть тем, кем мы гордимся, и мне очень приятно, когда я где-то встречаю, либо переписываюсь в интернете с этими девушками, и мне говорят, Олечка, спасибо тебе большое, ты как бы, мою судьбу, мою жизнь сделала лучше, и для меня это очень важно, поэтому моя работа мне нравится, и это очень классно, когда такие... Бачите, ось як добре. А з приводу тих дівчат, які ж все ж і зараз, і на сьогодні відбираються, і вони беруть участь у відбіркових турах, а потім вони потрапляють до Києва, так? Є там ще далі відбірковий тур, і вже є можливість
потрапити вже до Європи чи до світу, ну я маю на увазі ті конкурси міс світу, міс Європи, все ж це є зараз, так? От що потрібно для тієї дівчини, яка хоче бути першою, яка хоче бути найгарнішою, найкрасивішою, та яка повинна стати міс? Могу сказать, первое, это не очень легко, как кажется со стороны. Есть очень много подводных камней. Первое, конечно, желание. Второе... А кажут, там все за гроши, что все купляют. Это правда, чи нет? Сейчас нет, сейчас никто за это платить не будет. Нет, это не правда. Я вам даже больше скажу, сейчас, в данный момент, к сожалению, в Днепропетровской области официальные конкурсы просто не проходят уже вот последние 2-3 года. Из-за ситуации в стране, да, какого-то конфликта. Ну, мне бы очень хотелось, как бы, чтобы это были официальные конкурсы. Я надеюсь, что нас государство поддержит, и мы в ближайшее время проведем, выберем обличье области, и эта девушка представит наш замечательный город и на Украине, и во всем мире. У меня мечта, чтобы девушка из Днепра выиграла мисс мира. Это моя такая заветная мечта. Я надеюсь, она сбудется. Я так дуже вам хотіла би побажати здійснення цієї мрії. Насправді світла чиста мрія, і чому б ні, і треба просто дивитися, може і правда, десь є та дівчина, яка підготується, так? А треба ж стільки всього пройти, там і мову треба знати, і вміти говорити, і себе правильно поставити, і хода, щоб була гарна. Тобто дуже багато різних критеріїв, які можуть бути оцінені високим журі, так? І вони вже потім дають свій вердикт, виносять. Да. І якщо дівчина достойна, то вона переможе, звичайно. Да, тут дуже важлива віра, бажання, і от чоловік должен в цьому бути уверен на 100%, що я краще, я виграю, і так без ніяких, ну, от. Олечка, я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні, стільки всього розповіли. Дівчата, які хочуть бути гарними, вони такими повинні залишатися, і вони, звичайно, такими будуть. І тепер зараз скільки можливостей є? Можна брати участь у різних конкурсах. Є зараз конкурси для усіх абсолютно постати, для усіх фігур, для різного виду і роду краси. Тож, дівчата, треба йти вперед за своєю мрією. Дякую вам. Зустрінемось з вами вже за декілька хвилин. Спасибо вам.